Новини в ефірі «Я Поділля» у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. 58 будинків Шепетівки відключили від централізованого опалення підприємство ТОВ «Шепетівка Енергоінвест». Про це розповів шепетівський міський голова Михайло Полудюк. За його словами, загалом без опалення нині залишилось 468 квартир – це 1000 мешканців. Практично ні в Мінрегіоні, ні НАК «Нафтогаз» не можуть дати будь-яких конкретних вказівок щодо того, як має початися опалювальний сезон в Шепетівці. По енергоінвестору вони сказали так, що до тих пір, поки вони не заплатять енергоінвестору 48 мільйонів, не вийде на рівень проплати в 90%, з ним ніхто розмови мати не буде і газ ніхто йому не дасть. За словами Михайла Полудюка, зараз питання щодо передачі майна ТОВ «Шепетівка Енергоінвест» у комунальне майно перебуває на розгляді у суді. Кожен день телефонуємо до Хмельницького господарського суду. Документи із апеляційної інстанції, ви знаєте, що ми виграли суд, відправили з Рівного на Хмельницький господарський суд 16.09. Станом на вчорашній день документів ще в Хмельницькому немає. Ми чекаємо, що після того повернуться документи. Вони на основі цих документів випише суддя першої інстанції господарського суду Хмельницького, випише судовий наказ. І тоді ми звернемося до виконавчої служби для того, щоб повернути майно в комунальну власність. Генеральний директор ТОВ «Шепетівка Енергоінвест» Олександр Пустовойт від коментарів телефоном відмовився. Каже, необхідно приїхати в Шепетівку, де він надасть усі необхідні документи. Нагадаю, за словами Михайла Полудюка, ТОВ «Шепетівка Енергоінвест», починаючи з серпня, почали відключати багатоповерхівки від центрального опалення. Солдат-контрактник загинув у дорожньо-транспортній пригоді, що сталася на території військової частини на Вінниччині. Про це повідомляють у територіальному управлінні Державного бюро розслідувань, розташованого у Хмельницькому, слідчі якого розслідують справу. За інформацією ДБР, смерть військовослужбовця сталася внаслідок ДТП у військовій частині Вінниччини. Старший солдат-контрактник не впорався з керуванням військового автомобіля «Урал-4320» та зіткнувся з бетонною електроопорою. Від удару та розламалась навпіл та вдарила військовослужбовця, який їхав в кузові автомобіля. Чоловік загинув. Слідчі територіального управління ДБР порушили кримінальне провадження за частиною 1 статті 415 Кримінального кодексу України. Порушення правил водіння або експлуатації бойової, спеціальної чи транспортної машини, що спричинило загибель потерпілого. 13-12-метрових бетонних балок не вистачає, аби продовжити будівництво Старокостянтинівського мосту через річку Случ. Їх мають привезти з Житомирщини протягом тижня. Про це повідомив керівник ремонтної бригади Микола Микитюк. Чоловік додає, довжина прокладеного мосту 60 метрів, ширина 15 метрів. По обидва боки облаштують тротуар завширшки 2,5 метри. Вон плити перехідні, звідти положили. Ще треба знімати оцей асфальт весь почти. Плиту заляти армірувану 30 сантиметрів там бетона. Потім буде ложитися цей асфальт наверх. І там он балки от з неділі мають дойти, останні доложимо балки. Вже він почти рік робиться цей міст. Я думаю, якщо буде нормальна зима, не крепка, то він до нового року повинен здатися. Нагадаю, ремонтувати місто Старокостянтинові розпочали минулоріч у листопаді. Чому досі триває будівництво, розповість Анастасія Збродова у наступних випусках новин. Жителі мікрорайону Озерна у Хмельницькому продовжують протестувати проти зведення поруч багатоповерхівки. Її будують на вулиці Панаса Мирного, 20/2. Про це розповів один із мешканців мікрорайону Озерна, котрий побажав не називати його ім'я. За його словами, вчора з мітингувальниками спілкувались представники забудовника. Нагадаю, минулого тижня у п'ятницю 20 жителів мікрорайону Озерна вранці почали свій протест. За словами голови ОСББ Миколи Козачука, зібрали понад 3 тисячі підписів мешканців будинків на Озерні, які проти будівництва багатоповерхівки. Чоловік каже, готові судитися з міською радою. Та поки заяву розглядають, будуть стежити за ділянкою землі, аби не продовжувалось будівництво. Екострайк відбудеться у Хмельницькому на Майдані Незалежності. Про це повідомила голова правління громадської організації «Молодь за краще майбутнє» Леся Романюк. За її словами, долучитись до акції може кожен бажаючий. Леся Романюк додає, екострайки відбулись у 25 містах України. У Хмельницькому захід відбудеться в п'ятницю 27 вересня о 13 годині.
Прийде дуже багато молоді і також хмельничан, прийдуть екологічні організації та різні громадські активісти, які будуть мати із собою плакати. Взагалі головним гаслом події буде «Навіщо йти на навчання, якщо моя планета під загрозою?», адже кліматичні зміни, вони є настільки стрімкими, що вчені прогнозують уже, що через 11 років вони стануть абсолютно незворотніми. 1 300 000 гривень витратять на святкування Дня міста Хмельницького. Це на 400 тисяч більше, аніж торік. Про це повідомив начальник управління культури та туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Під час святкування Дня міста відбудеться сільськогосподарський ярмарок, вшанування та покладання квітів до пам'ятників, спільна молитва, хода супергероїв, шоу роботів-велетнів, тематичні фотозони. У суботу, 28 вересня, зранку Хмельницьким курсуватиме музичний тролейбус. Для хмельничан та гостей міста проїзд у тролейбусах на вихідних буде безкоштовний, додає Артем Ромасюков. Нещодавно у місті з'явився супергерой Хмельмен, ну і він відповідно запросив до міста усіх своїх друзів супергероїв, це як і українських, так і супергероїв світового масштабу. І о 16-й годині розпочнеться хода супергероїв від кінотеатру імені Шевченка до дитячого світу, де далі відбудеться шоу, театралізоване таке шоу «Добро закохає зло», де буде показана вистава театру «Дзеркала. Історії з коробки», ну і відповідно буде шоу роботів-велетнів та шоу супергероїв, після чого буде інтерактив саме з роботами-велетнями, дітки зможуть і погратись в ігри, і пофотографуватися. Діятиме дві сцени. Головна – біля кінотеатру імені Тараса Шевченка, інша – біля дитячого світу. Серед запрошених зірок – Каднай, Альоша, Станза та гурти «Друга ріка» та «Без обмежень». Концерт відбуватиметься на головній сцені о 19-й у суботу та неділю. Афіша заходів буде розміщена на сайті Хмельницької міської ради, додає Артем Ромасюков. Всеукраїнський спортивний фестиваль «Challenge Fest» вперше відбувся в Хмельницькому. До змагань долучилося 500 учасників. Це учні хмельницьких загальноосвітніх шкіл від 5 класу. Про це розповіла заступник начальника міського управління молоді та спорту Наталя Томусяк. За її словами, фестиваль «Challenge Fest» сьогодні відбувається на всій території України. У нас працюють 5 локацій – це регбі 5, чирлідінг, нове взагалі для України і також для нашого міста – це кул геймс, петанг та кубик рубик. Також сьогодні проводилися майстер-класи з баскетболу, де так само учні мали можливість спробувати себе саме в баскетболі. Саме тут, на цих локаціях, будуть визначені найкращі переможці-призери, які в кінці заходу обов'язково будуть нагороджені кубками та грамотами. Це була остання інформація цього випуску. Наступний в ефірі о 19-й. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!